Російські окупанти знову не випускають людей із Маріуполя. Як повідомляє Міністерство оборони України, спеціально для евакуації мирних мешканців по єдиному маршруту оборонцями міста було вжито ряд заходів – розчищення дороги, відмін, знято інженерні загородження та інше. Просто зараз, не випускаючи маріупольців з міста, ворог розпочав атаку на Маріуполь. Саме в цьому напрямку йдеться у повідомленні. Також журналіст Андрій Цапрієнко повідомив, що росіяни стали обстрілювати колони із гуманітарною допомогою. Також, прикрившись цивільними, ворог пішов у наступ.